Ми от 8 років сплачуємо кредит, не можемо зробити ремонту собі дозволити, не можемо собі купити якісь лишні продукти. Виходить, що ми в цій країні нічого не можемо заробити, не можемо навіть заробити собі за все життя однокомнатну квартиру. Пані Олена показує ванну кімнату у своїй гостинці у Борисполі. Разом із чоловіком Михайлом вони 2006 року придбали однокімнатну квартиру в кредит. Молода сім'я не могла натішитися власному гніздечку. І дарма, що маленьке. Родина малярів платила в місяць 2,5 тисячі гривень. І власноруч поступово робили ремонт. Ось ця лампочка стала символом злощасного валютного кредиту. Із девальвацією гривні всі заробітки родина змушена віддавати банку. Від початку цього року щомісячний платіж становить 5 тисяч гривень. Іпотечний кредит в іноземній валюті став для родини пані Олени страшним сном, якому кінця краю не видно. Коли ми брали квартиру, то це було 34 тисячі доларів. На гривні в еквіваленті 171 тисяча гривнів. Ми з 2006 року сплатили вже 38 тисяч доларів. Це з процентами 300 тисяч гривнях. І боргу в нас лишилося 22 тисячі доларів, на даний момент це 308 тисяч знову в гривнях. І на ці 22 тисячі доларів ще будуть нараховуватись проценти, це ще мінімум 300 тисяч гривнів. І виходить, наша квартира однокомнатна 34 квадратних метра зараз коштує 1 мільйон гривнів. Таких заручників валютних кредитів по всій Україні не одна сотня тисяч осіб. Люди зосталися один на один із загрозою втратити житло, яке оплачують вже багато років. Після різкої девальвації гривні на початку цього року позичальники для захисту своїх прав об'єдналися в громадську організацію «Кредитний Майдан», до якої увійшли і бориспільці. Ми дійшли самі до Верховної Ради. От, дякую Богу, що нам допомогли депутати. Рудьковський нам написав закон, який устраював всіх зайомщиків. От він на своєму законі писав, що переведіть нам по курсу на момент підписання цього договору. Якщо ми брали по 5 був курс, ми по 5 будемо платити. Люди багато говорять, от ви брали, а зараз не хочете платити. Ви хочете безплатно отримати квартиру? Ні, ми хочемо зараз платити. Ми хочемо платити такі гроші, які ми можемо платити. І я б її виплатив, я б знав, що це квартира моя. 2008 року Жанна Кушнір купила півбудинку в Борисполі за 180 тисяч доларів. Брали позику в банку 70 тисяч. Іншого виходу, як брати кредит для придбання власного житла, середньостатистична українська родина не має. Банки рекомендували іпотечний кредит у валюті. Всім відомо, що до 2008 року кредити на житло в 99% видавали лише у валюті. Це було вигідно, бо відсотки були не такі великі, як у гривні. І банки рекомендували, м'яко кажучи, брати саме ці кредити. На сьогоднішній день, коли долар доходить вже до 15, люди у відчаї. Більше 200 самогубств офіційно зареєстрованих лише на Україні. 198 тисяч сімей викинуті просто на вулицю держави. Про це ніхто ніде не говорить, лише ті люди, які живуть з цією проблемою щодня. Родина пані Жанни щомісяця за кредит розраховувалася. Навіть коли долар виріс до 8 гривень, підтягнувши пояси, сплачували, бо знали, на що йшли. Брала 70 тисяч, на сьогоднішній день я заплатила 63. Терміном це складає 6 років, так? Мені ще платити 14, щомісяця виходить 865 доларів. Тобто 6 років я сплачую тіло, а 15 я годую банки. Ну, два виходи, по суті. Або зовсім перестати платити, брати зброю до рук, захищати своє майно, свої сім'ї, або йти до Господа вже в небесну канцелярію і там просити. Бориспілець Петро Білоусов має нині щомісяця сплачувати 15 тисяч 600 гривень, коли до кризи сума була 5 тисяч. З 2008 року і от по 2014 рік ми оплатили 570 тисяч, а квартира стоїла 560. Виходить, що ми вже всю суму виплатили, але у нас 82 тисячі доларів як були, так вони і залишились.
Люди, самі того не бажаючи, стали мільйонерами, взявши кредит у валюті. Вартість їхніх квартир зросла в 3 рази. Оплачувати космічні рахунки змоги немає. І допомогти вирішити їхню проблему поки не вдається. Пані Жанна каже, що валютні позичальники покинуті державою і народними обранцями. Це ваші проблеми. Ви знали, на що ви йшли, навіщо ви їх брали? І от такі відмовки. Тобто, якби по логіці треба склати свою, якби організовувати свою партію, аби вирішувати свої власні проблеми. Після багатьох мітингів під стінами владних приміщень, нарешті депутат Верховної Ради Микола Рудьковський запропонував парламенту перевести валютні кредитні зобов'язання українців у гривневі. Про це йдеться у законопроєкті, зареєстрованому у Раді 16 травня. Але поки закон не прийнятий. Народні обранці зайняті виборами, а валютним позичальникам залишається чекати, доки слуги народу повернуться до них обличчям. А натомість пані Олена зі своїм чоловіком Михайлом і сином Вадимом за чаєм у своїй не своїй однокімнатці мріють сплатити кредит і вивчити сина. Бо якщо валютні кредити не реструктуризують, то сім'я буде не в змозі оплатити освіту для єдиної дитини. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».